історія ніби з паралельної реальності. Молодий інженер Сашко заходить в свою нову квартиру. Сашку 31 рік. Його цінують на роботі. Щоб ти мог стати в очередь, ти повинен 5 років відпрацювати на підприємстві. Тобто прийти отак от молодий, зелений і зразу дай мені квартиру, ну це нелогічно. Ти должен проявити себе. Сашко працює в конструкторському бюро «Південне». Квартиру йому, звісно, не подарували, але умови прекрасні. По-перше, надали житло по собівартості, десь 10 тисяч гривень квадратний метр. А по-друге, дали безвідсоткову розстрочку на 10 років. І його місячний платіж менше 3 тисяч гривень. Оренда в Дніпрі дорожча. І на додаток, як збільшиться родина, зможе повернути цю квартиру і взяти більшу в наступному парадному. Щороку КБ зводить 2 під'їзди для працівників, десь 100 квартир. Здесь вот это все сейчас строится новые подъезды этого же самого дома. Минулого року Державна космічна агенція визнала Сашка кращим молодим інженером космічної галузі країни. І на роботі за те нагородили путівкою на авіакосмічний салон Ле Бурже в Париж. Що вам привезти? Привези мне бутылку вина красного французского. Так тебе ж нельзя сейчас. Маме привези духи. Микки Мауса тебе привезти, да? Да. Микки Мауса хочешь. Дружині часом закидають подруги з Сашка головою, можна було б куди більше заробляти, тому ж IT. У нього крутая робота. Космічна отрасль, вона вообще передовая в мірі. Сашко каже, платня в нього може і не найбільша, втім, КБ намагається підтримати і показати його цінність. Нині середній вік працівників тут 46 років. Збереження молоді – один з головних пріоритетів. У молодих купа проблем – створення родини, налагодження побуту і задача підприємства – зробити так, щоб цінний мозок на роботі був зайнятий саме роботою і побутом не переймався. Мені ця робота дуже подобається, підтримку я отримую, підприємство оплачує мені всі тренування, які я займаюся баскетболом, на морі приобрели пансіонат свій, все це якби для працівників. Так повинно бути, це не пережитка Совєтського Союзу, як ви думаєте? Это я абсолютно не пережитка, якщо смотреть того же Ілона Маска, тот же славно известный Google. В офісах є віддільні кімнати відпочинку, спортзали. Підземний бункер. Сашко тут проводить випробовування. Він спеціаліст систем навігації, доведення апарату до потрібної орбіти, створює мозок ракети. А тут на стендах випробовує зібрані прилади в умовах перевантаження та вібрації. Реальність у нас такова, що все-таки треба створювати дуже важку ракету. Треба дійсно починати з Луни освоєння. Свої місячні проекти КБ «Південне» презентує в Парижі на світовому аерокосмічному салоні. В делегації 9 молодих інженерів, як і Сашко, переможці професійних конкурсів. Щодня на шоу приходить десятки тисяч фанатів космосу. Це інтересний муравейник, де кожен біжить, кожен хоче подивитися. 5 величезних павільйонів, новітні технології, а все литовище заповнено зразками техніки. Є навіть винищувач Люка Скайволкера з «Зоряних війн». Втім, у Сашка своя програма, він шукає новинки по своєму профілю. Тебе тут знайшов все-таки, це датчикова апаратура, гіроскопи, акселерометри. Ось такі коробки – мозок ракети. Вимірюють кути та швидкість, задають траєкторію. Це реально дуже маленькі вже. В своє время треба було ставити на ракету велику платформу, доходило до не то, що кілограм-два, а кілька десятків кілограм – це сумасшедший вес. Сашко читає характеристики прибору та посміхається. Він в Дніпрі робить не гірше. Вони роблять 800 грам. Як би, інтересна річ, але ми легше робимо характеристики. Він в Парижі відчуває гордість за свою країну. На виставці хоче побачити ще один об'єкт – надважку ракету флагмана сучасної європейської космонавтики. Да, це макет Аріани, я так розумію, надувний. Це дуже цікава серія у європейців, вийшло замечательно. Справжній Аріан стоїть просто неба. Навколо літають гелікоптери, піднімаються надзвукові винищувачі. І тоді земля дрижить, а в публіки вуха закладає. А Сашко каже, то вони ще реальної міці та сили не бачили. Звук истребителя – это ничто по сравнению с вот этой махиной. Это оказывается всего лишь мелочь по сравнению с тем, как взлетает. Все разлетается, ни земли, ничего нету снизу.
Сашко не був присутній під час запуску цього гіганта, але при ньому злітав український «Зеніт», бачив пуски американського «Антареса», перша ступінь зроблена в Дніпрі, бачив запуск європейської ракети «Вега», перша ступінь зроблена в Дніпрі, і він не планує їхати з України до Маска чи Безоса. А хто круче має знання, стільки опиту? Хто круче в світі так може бути? Всі мають своє. КБ Южної абсолютно не хуже. Леонід Кучма про те, що Південна не історія, гордість, сила та майбутнє, говорив найважчі роки незалежності. Нині знов наголошує, це неймовірно перспективна галузь, завдяки якій Україна в авангарді людської цивілізації, а не країна третього світу. Ми ж реклами не робимо того, що ми, то, що ми робимо. Ми не вміємо це подавати, так сказати, для людей, для наших, особливо для молоді, що це цікава перспектива. Ми вже забули дійсно про морські старти. А це досягнення було, я не знаю, так сказати, величезне. Тільки подумати, з океана запускається ракета-носій із космічними апаратами. Це ніхто про це навіть не міг і мріяти. Сашко лишається в Україні, а ось ці молоді хлопці зробили інший вибір. Сьогодні вони живуть в Парижі або в Копенгагені і продовжують вивчати космос. Чому вважають, що нині їх робота на користь саме Україні? І чи існує взагалі український космос? Про це вже завтра в продовженні космічного проєкту «Вікон». Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Євген Лук'янов. Програма «Вікна» СТБ.